Україні автомобілі з Німеччини. Хід імпорту в Україну. Угорські паспорти і мовний закон. Інтерв'ю з головою МЗС Угорщини. Молоді мами і інтернет. Вагітних у Німеччині консультують онлайн. Українці полюбляють дизельні автівки. Ось цей Volkswagen Passat з екостандартом Євро-5 щойно прибув з Німеччини. Автомеханіки ретельно перевіряють автівку. Найпізніше через місяць легковик має бути пристосований до українських доріг та умов. Приміром, прибирають каталізатор. Проблема каталізаторів, сажевих фільтрів цих нових моделей в тому, що вони виходять з ладу, вони забиваються. Саме в першу чергу це із-за неякісного пального. Без системи очистки вихлопних газів дизельні автівки забруднюють повітря отруйними вихлопами. Але оскільки в Україні ніхто не контролює технічний стан легковиків, проблема вирішується просто. Автомеханіки прибирають систему очистки вихлопних газів і заміняють її звичайними трубами. Ось ця, приміром, від Renault Diesel. Бо якщо каталізатор забитий, авто не заведеться. Ми приїжджаємо, дивимося комп'ютером і дивимося, в чому проблема. А проблема буває, що забитий каталізатор. Ну, бувають моменти, що вирізаємо, а буває, що можна її зремонтувати. Луцьк – це місто у топ-10 в Україні за забрудненістю повітря. 82% речовин, що забруднюють довкілля, спричиняють саме автомобілі. Двічі на тиждень у місті працює авторинок, де найбільший попит нині на дизельні авто. Переважно більшість цих машин завозять з Німеччини. Дизелі за старілими екостандартами зареєстровані у Польщі або Литві. Однак в Україні на них можна їздити протягом року. Імпортувати дозволено лише автомобілі зі стандартом Євро-5. Як Німеччина переживає за екологію, і дизельні машини зразу вже падають в ціні, тому що держава йде їм назустріч, компенсує і кредитами, і компенсує, щоб екологію зберегти. Якість повітря у Луцьку перевіряють щодня на кількох вимірювальних станціях. Ще гірші показники лише у двох інших українських міст. А тепер до Луцька ще й масово завозять потримані дизельні автівки з Німеччини. Звичайно, буде забруднене більше, тому що дизельне пальне є якраз той приклад пального, який є досить шкідливий для екології. Україна – не єдина країна у Східній Європі, де залюбки купують дизельні автівки з ФРН. Схоже, Німеччина просто експортує свою дизельну проблему. У відносинах між Угорщиною та Україною багато конфліктних питань. Минулого тижня ваш прем'єр Віктор Орбан заявив, що не бачить жодного шансу домовитись з Україною, що в Києві сприйняли як втручання у внутрішні справи. Що ваш прем'єр мав на увазі? І чому він зробив таку заяву перед початком передвиборчої кампанії в Україні? Знаєте, ми згадали події останнього року, які стосувалися співпраці з нашою сусідкою, Україною. Ми згадали це станом на минулий вересень, коли ухвалили закон про освіту. Коли ще раніше я заводив про це мову зі співрозмовниками та колегами з України, мені завжди казали, ні, в такому вигляді закон не ухвалять. Але це сталося через кілька днів після набуття чинності угоди про асоціацію між Україною та ЄС, щодо якої ми надали нашим українським колегам велетенську підтримку, бо вважали, що ЄС нечесно поводився з Україною в питаннях безвізового режиму та імплементації асоціації. Тож ми підтримували Україну багатьма способами. Це було наче ніж у спину, коли попри попередні обіцянки такий закон про мови прийняли. На додачу до цього, у першому читанні в Раді був проголосований новий закон щодо застосування мов меншин. Він просто уб'є можливість використовувати мови меншин у державному управлінні, у ЗМІ та культурі. Плюс миротворець склав список з угорцями, журналістами, міністром закордонних справ, угорцями, які живуть в Україні, і їх оголосили ворогами України. Зареєстрували петицію для збору підписів за депортацію угорців із Закарпаття. Знаєте, у 21 столітті висувати такі пропозиції неприйнятно. Офіс культурного центру угорців в Ужгороді двічі підривали, вдруге він горів.
Усі ці події дуже чітко дають нам зрозуміти, що попри наші зусилля, попри той факт, що ми постачаємо газ Україні, що ми запрошуємо на відпочинок в Угорщину тисячі українських дітей, чиї батьки воюють на Сході. Але коли йдеться про права нашої меншини, то все рухається у негативному напрямку. Тому очевидно, що з огляду на наш досвід, ми не можемо очікувати прогрес. А заява Орбана, чи є вона втручанням у передвиборчу кампанію в Україні? Ні, точно не є, бо вона стосувалася двосторонніх відносин між Україною та Угорщиною. Питання порушення прав національних меншин, зокрема угорців, є питанням, в яких і ми маємо право голосу. Це не лише двостороннє питання, воно ще й багатостороннє. Адже про права меншини йдеться не лише у двосторонніх угодах між Україною та Угорщиною, але також і в міжнародному праві. Не кажучи вже про той факт, що у своїй річній національній програмі співпраці з НАТО Україна зобов'язалася постійно покращувати рівень дотримання прав меншин. Додайте до цього європейські правила та стандарти, які теж порушуються. Тож ми зацікавлені у дружніх відносинах. Ми це довели. Щодо етнічних угорців на Закарпатті, видача угорських паспортів громадянам України стало одним з конфліктних моментів. Для чого Угорщина видає угорське громадянство українцям? Так, звісно, подвійне громадянство – це феномен, який існує в усій Європі та визнається по усій Європі. Є інші країни-сусідки України, такі як Румунія, в яких законодавство дозволяє подвійне громадянство. У міжнародному праві чітко прописано, хто має право на подвійне громадянство. І на Закарпатті живуть угорці, які, згідно з угорським законодавством, мають право на подвійне громадянство. Але в Конституції України йдеться про принцип єдиного громадянства. Але якщо ви поглянете на українські закони, то там ніде не сказано, що мати паспорт іншої країни – це злочин чи це заборонено. Зараз у Верховній Раді зареєстрували законопроект, який запроваджує таке покарання, але поки що його немає. Бо інакше не було б потреби у цьому новому законі. Що їсти під час вагітності? Чи можна пити каву? Як довго годувати дитину грудьми? Запитань багато, але часто інтернет пропонує дуже суперечливі відповіді. В Німеччині поради професійних акушерок можна отримати онлайн. Сервіс розробив берлінський стартап Kinderheldin.de. Консультації дають і телефоном, і у чаті. Ми даємо поради щодо грудного вигодовування та прикорму. І, звичайно, щодо догляду за немовлятами. На іншому схожому порталі Call a Midwife поради дають 12 мовами. Ідея цього сайту – експорт німецької системи акушерства. Можна придбати підписку на тиждень, місяць або 3 місяці. Акушерки працюють на договірній основі та можуть консультувати з дому. Акушерка Анна Лапа з Португалії. Вона володіє 5 мовами. Керівниця проєкту переконана, молоді мами потребують онлайн-підтримки. Сучасним жінкам потрібна швидка та якісна консультація. І нам, акушеркам, важливо не втратити шанс та залишитися затребуваними. У інформованих та впевнених у собі батьків – спокійні діти.